Вітаю вас у прямому ефірі нашої мозаїки. Як і кожного тижня, розпочинаю вже о 7 годині ранку, бо в нас змінився хронометраж. Я нагадую всім, що ми виходимо тепер з 7 години ранку і 2 години ми радуємо вас незвичайними історіями наших гостей та друзів нашої мозаїки. Тож ми продовжуємо і, не відходячи від цього місця, хочу розказати вам, що буде сьогодні у нас у програмі. Ми розкажемо вам про наші надбання, бо наші друзі з Одеса Fashion Week розкажуть вам і покажуть, продемонструють, як проходив круїзний показ і покажуть вам моделі, які будуть в тренді цього літа. Тож ми зараз подивимося, про що піде розмова за декілька хвилин. А поки я хочу сказати, що Катерина Друзяк зараз вам продемонструє вправи, які необхідно робити для того, щоб тримати себе в тонусі та бути здоровим. Тож дивимося її. Доброе утро! С вами друзья Екатерина, и мы приступим с вами к утренней разминке. Итак, начнем. Ноги поставим на ширине нашего таза. Хорошо, подготовимся, расслабимся. Упустим все свои мысли в сторону и с удовольствием начнем разминаться. Делаем вдох, руки наверх, выдох через стороны вниз. Вдох, выдох через стороны вниз. Снова вдох и выдох через стороны вниз. Разомнем плечи. Еще раз. Отлично. Сделаем несколько вращательных движений вовнутрь. 2, 3, 4, 5. Наружу. Пораскрываем стороны грудную. 1, 2, 3, 4, 5. Другую. 1. На вдохе раскрываем. 2, 3, 4, 5. Отлично. Повытягиваемся наверх. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Хорошо. Поднимаемся на высокий палец, на высокий носочек. 10 раз. 1, 2. Подводим ногу в сторону. Повытягиваем. 2, 3, 4, 5. Другую сторону. 1, 2. Отлично. Поприседаем несколько раз. Мы поставим ноги на ширине наших плечей. Это чуть шире, чем таз. Будем приседать и вытягивать руки вперед. Еще пару раз. 1, 2, 3, 4, 5. Отлично. Делаем несколько маховых движений назад ногой. 1. Поменяем ногу. Разводим ноги в стороны. 1, 2, 3. Поменяем ногу. 1. Хорошо, теперь повыпадаем назад. Итак, 1. Попеременно. На каждую ногу 10 раз. 2, 3, 4, 5.
повипадаємо з вами в сторони. Один. Еще 10 раз. Один. Два. Передохнем. Пошагаем на месте. Вдох, вытянулись. Выдох, руки вниз. И снова вдох. Руки вниз. Вдох. Отлично, руки перед собой. Вдох, свели лопатки, выдох, вытянулись. Вдох, выдох. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Опустили руки. Переходим с вами на скручивание вниз. Будем скручиваться несколько раз. Вдох, подбородок, грудь. Выдох, вниз. Скрутились. Расслабили спину. Расслабили руки. На выдохе раскручиваемся позвонок за позвонком. Макушкой тянемся в потолок. Снова вдох, выдох. Опускаемся вниз. Возвращаемся на вдохе наверх, раскручиваясь максимально, удлиняясь. Вдох, выдох. Третий раз. Возвращаемся наверх. Два. Вдох, выдох. Три. Еще один разочек. Так. Возвращаемся наверх, удлиняясь максимально. Плечи назад. Один. Два, три, четыре, пять, вперед. Один, два, три, четыре, пять. Отлично, спускаемся с вами на коврик. Медленно раскручиваемся позвонок за позвонком, ложимся на коврик. Руки вдоль корпуса. Отрываем правую левую стопу. Будем попеременно с вами разгибать ноги. Пытаясь как будто бы нажать на звонок. Да, это не велосипед, а наоборот разгибание. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Еще десять. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Отлично. Опускаем ноги. Загибаем одну ногу в колени. Ставим наверх. Будем делать скручивание. Скручиваемся 10 раз на каждую ногу по 2 повторения. Выдох. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично, меняем ногу. И снова 10 повторений. 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хорошо. Еще один такой подход. После чего мы максимально широко расставляем руки, сгибаем правую ногу в колени, левой рукой за внешнюю сторону правого колена нажимаем. В сторону смотрим вправо, делаем скручивание, растягиваем наш позвоночник. На вдохе возвращаемся назад. Сгибаем левое колено, правой рукой с внешней стороны колена. Взгляд налево, скручиваемся, возвращаемся назад. Делаем вдох, на выдохе скручиваемся, встаем наверх. Отлично, на сегодня все. Спасибо вам большое, что были со мной.
Дуже вдячна Катерині за ці вправи. А я продовжую і хочу нагадати вам, що в Одесу прийшов плюс. І обіцяють сьогодні до плюс 4 градусів, а вночі мінус 2, а завтра аж до плюс 9. Тож, любі телеглядачі, можна вже вдягатися менш тепло, бо на вулиці прогнозують потепління. Я продовжую і зараз поради від нашого тренера Віталія Щербакова, який є фітнес-тренером, інструктором, а також він є рекордсменом з підйому штанги на біцепс за версією РАВ 100%. Тож давайте послухаємо, що він розкаже вам, адже він дасть поради щодо дієти, коли потрібно на неї сідати і чи потрібно взагалі. Это нужно делать тогда, когда ты готов к физическим нагрузкам. Тогда, когда уже, скажем, начинаешь себя приводить в форму и сам себе дал установку, что ты как бы начинаешь заниматься. Да, тогда ты можешь перестраивать свой рацион. И в течение как бы недельного цикла стараться делать уже упор больше на белковую пищу и вечером как бы уже опять же убираем углеводы потихонечку. Вот. Но в первой половине дня, да, можно кушать сладкое, там, углеводы те же, ну, любые в принципе. Как правило, только чтобы не было слишком углеводной загрузки такой большой, длительной. В принципе, все индивидуально. Если что касается, скажем, каких-то определенных диет, то они, как правило, вводят человека в какие-то определенные рамки. Вот как на моей практике, я вижу, женщины держатся, ну, может быть, месяц, ну, может быть, там, 5-6 недель на этой диете, потом, как правило, срывается. Тем более, это все связано еще с циклом, который есть у каждой девушки. Вот. Опять же, тянет на сладкое. И поэтому удержаться очень сложно, и себя контролировать в этой ситуации очень сложно, и потом как бы и это влияет психологически, что ты начинаешь как бы срываться. Вот. Я всегда объясняю людям, что нужно все относительно. Ты подстраиваешь свой рацион и график питания так, как вот у тебя под этот день, допустим, под следующий и так далее, и так далее. Вот. И, но более-менее стараюсь содержать какой-то уровень углеводов и белков как-то в норме. Естественно, во второй половине дня ты переходишь на более белковую пищу, ну, и так далее. Ну, как по мне, мотиватор достаточно хороший, кого бы я рекомендовал как мотиватор, это зеркало. Ты зеркало и твои вещи, в чем ты одеваешься. Ты смотришь на себя, любимого, любимую, и смотришь, как тебе нравится то, что ты видишь в зеркале или нет. Если ты хочешь скушать мороженое или пирожное, или тот же лишний тортик, который дома случайно остался от кого-то, да, ты берешь этот кусочек тортика, подходишь к зеркалу без одежды, ну там, допустим, в какой-то условной одежде, и смотришь, куда тебе это все пойдет. Сюда, сюда. У женщин, как правило, вот здесь вот собираются на здесь складки очень часто на спине сзади. И ты рассматриваешь, да, и ты решаешь уже для себя сам. Ты хочешь, чтобы это было так? Там, или нет. Вот. Потому что, как правило, человек не видит, там никто не, ага, никто не видит, раз ты его съел быстренько. Вот. Но это все накапливается, и в дальнейшем оно все приводит к тому, что тебе сложнее избавиться от этой прослойки жира. Мужчин как бы так же самое, но мужчины хотят кушать, это нормально. Вечером тоже, опять же, мясо, рыба, никто это не отменяет, морепродукты там, и так далее. Вот. Но стараться, скажем, более активный образ жизни вести. Вот как диетологи утверждают, за 3 часа до сна нужно прекратить прием углеводов, в принципе. Но сладкое в нашем понятии, у каждого сладкое по-разному. Я, допустим, могу кушать картошку, я приезжаю к маме, она мне насыпает картошку и дает еще хлеб. Картошки. Ага. То есть я говорю, зачем мы кушаем углеводы с углеводами, понимаете? Ты кушаешь только одну картошку. И сладкое, если пирожное, вот это сладкое реально. Конфетка сладкая, которая дает большой, быстрый выброс инсулина в кровь, чтобы убрать это сладкое из крови. Потому что сердце тяжело прокачивает такую густую кровь, если вы съели 10 конфет, допустим. Угу. И инсулин забирается. Но откладывается он в те места, в которые ты как бы не хотел, чтобы сахар крови откладывается и в излишек. Вот. Поэтому это, как правило, бока, живот, у женщин попа, ноги, ну и так далее. Почему
до 6? Потому что уже темное время суток наступает, обмен веществ замедляется, и считается, что условно ты набрал те калории в течение дня, которые ты ел, ну, набрал себе нужные там в течение. Если ты их не набрал, как правило, многие люди делают, приезжают домой и начинают кушать, когда он на работе выпил кофе, допустим, там какое-то пирожное, печенька, обед кое-как, и вечером ты уже начинаешь кушать, потому что хочешь кушать. И себя как бы заставить не кушать не получается. Ты хочешь кушать, и ты будешь кушать, естественно, потому что как бы мучить себя никто долго не собирается. Девушкам легче в этом плане за 2-3 часа до сна прекратить вообще любой как бы прием пищи. Вот. Но, опять же, если же захочется кушать, то нужно скушать клетчатку. Все, что вы вот найдете в интернете, прочитайте, где находится клетчатка, как правило, это там капуста, помидоры, огурцы, вот в таком вот варианте, редиска, все возможно. Да, мясо. Это не мясо, да, это все клетчатка, вы можете кушать в неограниченном количестве, сделайте себе большую миску салата и ешьте ее с 6 до 12 вечера, там, сколько вам нужно. Мужчина, да, мужчина захочет кушать, естественно, если он тренируется, он не сможет уснуть нормально, вот, тогда как бы у него идет мясо, рыба, что-то в этом роде. Девушкам тоже это можно перекусить, но нужно в течение дня сделать заход продуктов в организм, чтобы все ингредиенты попали к вам. Вот тогда да. А я для вас шукаю спеціальну інформацію, де розказують про наші затори на вулицях. Тож, коли я їхала, була десь 5:30 ранку, заторів не було. Зараз з'явилися 7:17, затори вже є по вулиці Семена Палія, колишня Дніпропетровська дорога, та проспект Добровольського від Марсельської, тож виїжджайте сьогодні на роботу раніше. А далі розкажемо, які затори в центрі і де потрібно об'їжджати необхідні світлофори. А далі хочеться розказати вам цікаві факти з того, як потрібно вивчати українську мову. І разом з моїми колегами з UA1, суспільного телебачення з Києва, ми приготували для вас ось такі лайфхаки. Вивчаємо українську разом з нами, адже в такій грайливій формі це робити набагато краще. Привіт усім! Я Дмитро Хоркін і це «Лайфхак українською». Програма, яка допоможе навести лад у вашій мові і дасть засяяти їй на всі сторони світу. Готові шліфувати свої мовні вміння? Тоді вперед! Бувала у вас така ситуація. А ви приходите в компанію і кажете «Я говорю на українській». А хтось глиб-глиб і несхвально хитає головою. Ви думаєте, чому? Де помилка? Не можна казати «я говорю на українській». Правильно, я говорю різними мовами – українською, французькою, німецькою, китайською і так далі. Також є форми «по-українськи» і «по-українському». Вони правильні, але не такі органічні, як українською. Більше того, по-українськи, по-китайськи, по-корейськи – це більше стосується страв. Слухай, ти говорив, що це місце досить популярне, але щось тут дуже порожньо. Так нічого, нам більше залишиться. З нагоди нової роботи влаштуємо тут справжній банкет. Дякую. Знаєш, я краще подивлюся ще раз до них на сайт. Щось тут не так, якщо чесно. Добрий день. Що замовите? Мені, будь ласка, окуня по-корейськи. Чудово. Авокадо по-мексиканськи. Так, гарний вибір. Дякую. Та імбирний лимонад. Чудово, чудово. А вам? А вам? Мені м'ясо по-французьки. Пасту по-сицилійськи. Так, так, так. Та смузі. Оцей, так? Так, так, так. Добре. Рибу, птицю, молодицю їдять руками. Виделок не буде. Як це не буде? Не буде. Не буде. У нас, розумієте, зламалася посудомийна машина. І не можемо ніяк поремонтувати, тому що там все написано китайською. Тому будемо подавати так, по-простому. Без виделок.
А у вас буде якийсь комплімент від закладу? Добре. Ви можете увімкнути там телевізор і подивитися лайфхак українською. А що нам? Що ми пещені чи що? По-простому так, по-простому. Що нам? По-простому. За такі гроші. Головне – говорити правильно, а все решта додасться. Ми вже не перший випуск розповідаємо про новомодні слова. І цим перекидаємо мости через покоління. Хоча, зачекайте, навіть пюре, спагетті, театр, баскетбол колись також були зовсім новими словами. Але ми звикли до них, і вони настільки міцно увійшли в наше мовлення, що важко навіть уявити нашу мову без них. Так, Богдан Антоновичу. Та годі вже гойдатися ви, як мала дитина, їй-богу. Давайте допомагайте закручувати ці банки. Ще трошки залишилось. Ой, знаєте, що я вам хотіла розповісти? Якось оце мені нудно, сумно останнім часом. То я кажу до своєї онуки, Улянки. Кажу, а давай зробимо експеримент. Ану, поступися мені місцем на роботі, лиш на деньок. І вона поступилася, хороша в мене онучечка. Так то ж ви казали, що вона якось дистанційно працює, якийсь фріланс, я вже слово таке запам'ятав. Да-да-да, то було, але тепер у неї вже нова пригода. Влаштувалася в Open Space. Каже, добре платять, то отак. Open Space – це великий простір із відкритим плануванням, де працює багато людей. Так давайте ж розповідайте. Ага. Ну, вона там поговорила, попередила всіх, і я прийшла. Познайомилась, хороші такі дітки. Ой, Богдан Антонович, що ж таке? Та нічого, то вже мій ревматизм нагадує про дедлайн. То ви хочете гойдатися знову, давайте працюйте. Не піде так. Так, слухайте ж далі. Улянка каже мені, але бабцю треба піти на нараду обов'язково. Ну, там, каже, нічого складного, ідіть. Тож там, де всі потякають, то живи потякайте. А, легко вам сказати. Чули б ви, про що вони потякають? Про якісь профіти, інками. Ото й потякають. Що їм відповісти, не знаю. Профіт та інкам. Краще замінити на українські відповідники зиск, прибуток. Так, а далі вони вже почали про приємніше говорити. Про новорічну ялинку. Як же вони те назвали? А, корпоратив. О. Вирішили, ресторан вибрали, дату погодили. А потім як почнуть сперечатися про якийсь там той дрес-код. Хто в ліс, хто по дрова, таке почалося. Ой, ой. Так. Дрес-код – це установлений одяг для певної події. Малинка залишилась. То про той дрес-код я щось таки знаю. То або коли в одному метелику, або при сорочці. Да-да-да. Або, як то знаєте, ходять в спортивних штанях. Да-да-да, воно-воно. Ой, ну, якось там з горем пополам, з тим дрес-кодом там розібралися. І начальник отак під кінець каже, ну, тепер, каже, чекайте, фоловап на пошту. А ще каже, якщо хто має якийсь фідбек, то теж приносьте, розказуйте. Ой, понапридумували, ну. Тож, може, вам треба чекати, що то прийде на поштову скриньку? Ой, не знаю. Та ще, може, прийде казна, що? То, може, якусь бомбу підкинуть одні ж терористи? Ой, це точно. Фоллоуап – це письмові підсумки якоїсь зустрічі, а фідбек – зворотній зв'язок. Відгук. Ну от, ну скажіть людині, залиште відгук. Ні. Ага. Казна що? Щось булькає малинка, погано закрутили чи що? Треба перекрутити. Залиште, все одно онукам. А, да-да-да. Давайте я її добре зроблю. Ой. Thank you.
Як правильно запитати? Вам 1,5 ложки цукру чи 1,5 ложки цукру? А ось відповідь. Якщо це іменники чоловічого і середнього роду, ми кажемо 1,5. А якщо жіночого, буде 1,5. Ну, логічно. Ложка жіночого роду, значить буде 1,5 ложки цукру. Бодю, ну ти де? Слухай, я вже 1,5 години. Гуглю, цей рецепт, він взагалі ніяк не схожий на правду. Слухай, та забудь ти вже про рецепт. Віддаймося інтуїції. Ну, давай. Так, зараз я все поясню. Дивися, це вистава. Угу. Привіт! Мене звати Кухар Ложечка. І я розкажу вам дуже цікавий рецепт. Значить, рецепт такий. Треба класти всього по 1,5. Круто. Давай. Так. Значить, клади 1,5 яйця. 1,5 яйця? Так. Як ти собі це уявляєш? Ну, це ціле яйце і ще жовток. Або ціле яйце і ще білок. Можеш імпровізувати. Добре. Давай. Так. Оба. Так. Один. Молодець. Сюди можеш залишок. Так. Пів. Так. Чорт. Ну, і що нам тепер робити? Половину. Так. Жовток пішов. Далі ми кладемо 1,5 ложки цукру. Один. І трошечки. Яка ти молодець. Ой. Ну, ось так. Далі клади 1,5 щіпки солі. Як ти собі це уявляєш? Ну, Бодю. Ти нормально, які 1,5 щіпки. Прояви фантазію. 1,5 щіпка. Так. І. Так. Далі наливаємо 1,5 склянки. Що ти смієшся? Все буде круто. Буль-буль-буль-буль-буль. Ой. Так. Давай. Вважаємо, що це склянка. І ще пів. Почекай. Кухар Ложечка сказав, що тільки так. Є. І 1,5 кілограми борошна. Ляп. Ну все, кухар Ложечка, працюй. Ей. Ой. Слухай, мені здається, щось таке з цього вийде. Так, вийде. Звичайно. А поки що треба замовити піцу, бо ми залишимося голодними. Тоді замовляй 1,5 піці. 2,5. Отакий мовний урок. Практикуйтеся і станете справжнім мовним джедаєм. Це був Дмитро Хоркін. Говоріть українською, відчувайте українською, живіть українською. Я ще раз нагадую, що потеплішало, і вже ми очікуємо плюсової температури, і завтра синоптики обіцяють нам плюс 9. Тож одягайтеся менш тепло. А я хочу передати ще вам привітання і сказати, що насамперед залучаю вас до співпраці з нашим телеканалом, а також хочу сказати, що потрапити сюди дуже легко. Вам треба набрати мій номер телефону 093-120-56-56 або додзвонитися до нашої студії 638-638, розказати, чим ви талановиті, що вам подобається і чим ви можете поділитися з нашими телеглядачами. І насамперед ми вам передзвонимо, і ви потрапите до нас у студію, якщо нам сподобаються ваші представлення ваших професій, а також ваших хобі. А я також нагадую, що ми виходимо в новий час о 7 годині ранку. В нас є 3 випуски новин, і я передаю слово нашим сьогоднішнім новинам. Дуже хочеться послухати, що відбувається в Одесі та Одеській області. Тож, слухаємо.